Друзі, вітаю вас. А сьогодні я би хочу показати вам дуже гарну дорогу на Черкащині. Де це я не буду вже так розповідати. Ну, прошу вибачення, якщо буде десь труситися рука. Ну, важко так тримати телефон. Ну, а мені дуже подобаються ось такі дороги. Гарне покриття рівне. Ну, Черкащина дуже різноманітна. Ось така гарна лісова дорога. А є дороги серед ланів. Подивився праворуч, там пшениця, ліворуч соняшник. Ну, до речі, в мене є там, де ми поверталися по одеській трасі. Там теж Черкащина. Ну, якщо поїздити, то є і каньйони біля Буків. Це дуже різноманітно. Є і великі діврави. Ну, а сьогодні ось така. Ну, буде невеличкий такий ролик. Гарна сонячна погода. Ну, коли сонячна погода, теж якось, ну, мені більш подобається. Бо якось більше барви грають. Ну, а я думаю, що ця дорога гарна будь-яку пору року. Отак от влітку і восени, коли дерева будуть і червоні, і жовті, і взимку, коли все буде в снігу. Ну так, взимку, мабуть, тоді, коли все в снігу. Хоча тут сосни, тому і взимку тут теж буде дуже гарно. Ну, ще мені подобається, що немає машин. Попереду йшла фура, тому я вирішив трохи постояти та пустити її вперед, щоб вона не затуляла панорами. Сказав, що немає машини, як зустрічна якась. Ну, але вона не заважає. Ну, гарні краєвиди, погодьте зі мною. Мабуть, тут багато розповідати нема чого. Краще дивитися і милуватися. Попереду ось темніє такий більш великий ліс. Що можу ще я додати? Ми зупинялися. У цьому лісі багато грибів. Так, ось трошки пішла дорога така в латках. Вже рука трохи трясеться. Так, а вон попереду і та фура, яку я пропускав. Вірніше, я вирішив постояти, щоб вона пішла вперед. Ну, якщо легкова машина, то якось вона не затуляє огляд, а тут...
Ну, тепер вже краще. Лишусь трохи тут, покриття вже не таке гарне. Якісь латки пішли, ями. Так, ну я вже буду тоді закінчувати свій такий невеличкий випуск. Підписуйтесь на наш канал. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. А мандруйте разом з нами.